Готують їжу на багаті і сплять у куртках. 30 сімей у Кривому Розі 3 місяці живуть без газу. Трубопровід пошкодив ураган ще влітку. Проте й досі комунікацію не підключили. Чому, знають наші журналісти. Василь Залізняк розпалює вогнище, щоб приготувати обід. Газу у його будинку немає із середини літа. Ну, кип'ятильник, там я можу кип'ятильником. Все, плітки що нету, ні електричні, ніякої. А от його сусідка Віра Антоненко пальта не знімає навіть у будинку. І з острахом жінка чекає морозів. А 10 градусів. Отоплення тільки котел. Все, піші нема. Пічного нема в мене. Ой. Все це наслідки липневого урагану. Стихія пошкодила газогін. Були повністю поломані і підпорки, і труба була поломана. Тобто ми добивалися 2 місяці, щоб нам труби поставили нові. Людям щотчики посривало, щоб щотчики поставили нові. От, а тепер добиваються, щоб хоча б врізку там зробили. Магістральний трубопровід газовики полагодили відразу, а от підключити будинки безкоштовно відмовляються. З кожної оселі вимагають по 1000 гривень. Эти газопроводы являются частной собственностью граждан, поэтому эти газопроводы воды были отсечены механически. Фінансову допомогу відразу після стихії виділили міські чиновники. На відновлення витратили більше ніж 1,5 мільйона гривень. Знайти ще 30 тисяч, аби підключити газ, вдалося лише на днях. Та перевести гроші газовикам поки що не можуть. Середа, четвер, Криворіжгаз повинен вже зробити всі роботи по підключенню, ну а потім вже стане саме питання по сплаті цих послуг монопольних. Газовики ж наполягають – спочатку гроші, потім підключення. Передають, що сьогодні на ніч -3, і що, як будь, труби розмерзнуться, і що тоді будемо робити? Оплатити послугу газовиків самостійно мешканці не можуть. Кажуть, усі гроші пішли на ремонт зруйнованих будинків. Оксана Багрій, Наталія Гусак, Володимир Штангелов. Деталі.